Про функціонування студентської спортивної спілки говорили у Прикарпатському університеті. Тут відбулося засідання круглого столу за участю спортивних фахівців Прикарпаття та керівництва студентської спортивної спілки Польщі. Мова йшла про застосування досвіду сусідньої держави з розвитку спорту для молоді з навчальних закладів Івано-Франківської області. Академіцький зв'язок спортовий у Польщі вже понад 100 років. Кажуть, за цей період вдалося напрацювати неабияку схему розвитку та механізми роботи студентського об'єднання. Досвід представники спільноти передали прикарпатцям. Зокрема, на зустрічі з польськими гостями спілкувалися завідуючі кафедрами фізоховання вищої Івано-Франківська, ректори, депутати обласної ради та представники студентського самоврядування Івано-Франківщини. Маємо зареєстрованих 37 тисяч студентів, які небайдужі до спорту. І це велика цифра для Польщі. Щодо фінансування, то в нас на рівні воєводств є конкурси. І в рамках співпраці можемо отримувати певні ресурси для їх реалізації. Також є і небияка співпраця з Міністерством спорту Польщі. Нове дихання розвитку студентської спортивної спілки віднедавна повинно бути помітним і по активності прикарпатських студентів. Адже на місцевому рівні влада робить все можливе для якісної бази підготовки молоді. Головне, кажуть, виховати фізично підготовлену та фахову молоду людину. Якщо ми говоримо про національно-технічний університет нафти і газу, то ми бачимо потужний стадіон зараз і легкоатлетичний майданчики, які дозволяють дійсно реалізовувати завдання спорту високих досягнень. Медичний університет має чудові басейни, так само, як і нафти і газу. Якщо ми дивимося на Прикарпатський університет, то велика мережа залів для вільної боротьби. І зараз створюється академія вільної боротьби. Переконані, що в найближчі роки будемо мати олімпійські досягнення, не тільки на рівні Європи і світу. Спільними діями сьогодні проводиться, я б сказав, на високому організаційному рівні, як обласна універсіада, участь наших студентів у всеукраїнській універсіаді. Нещодавно ми, буквально вчора, закінчилася універсіада у Кропивницькому. Ми отримали 2 золоті медалі з легкої атлетики. Команда регбі Національного університету нафти і газу здобула 5-те місце з регбі. Тобто в цьому напрямку рухаємося, є багато проблем, але їх потрібно вирішувати. І з тим сьогодні ми і зустрічаємося з нашими сусідами, щоб вибудувати чітку стратегію, тактику розвитку студентського спорту в нашій області.